Робочу зустріч розпочав голова райдержадміністрації Олександр Тертичний, наголосивши, що основне з усіх питань, що винесені на порядок денний – це виконання плану відправки військовослужбовців на службу за контрактом. Слово для роз'яснення інформації стосовно даного питання надали військовому комісару Олександру Ведмедю. Олександр Васильович зазначив, служба за контрактом – перспектива розвитку Збройних сил України. А ще це достойна заробітна плата, бути військовим сьогодні – престижно і вигідно. Говорив Олександр Ведмедь про призов на військову службу, який має бути добровільним, а не примусовим, та про мобілізаційну роботу. Зокрема, станом на сьогодні проведено 6 хвиль мобілізації. З особистим питанням на нараді звернувся житель Бесідки Петро Шпак. Його прохання вислухали та порадили розібратися із ситуацією на місцевому рівні. Про договори співпраці з сільськими радами щодо надання платних послуг говорив начальник Ставищенського районного сектору Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Київській області Сергій Хівренко. Як зазначив Сергій Євгенійович, фінансування державою пожежно-рятувальних підрозділів становить 20% від потреби. На сьогодні гостро стоїть питання щодо забезпечення паливомастильними матеріалами та форменим бойовим одягом особового складу. Тому в цій ситуації буде доцільно укласти договори щодо надання платних послуг. Сільські голови взяли участь в обговоренні цього питання, висловили власну точку зору та зазначили, що така співпраця має бути не лише із сільськими радами, а й з різними сферами життєдіяльності району. Про виконання листа Київської обласної державної адміністрації від 17 червня 2016 року доповідала виконуюча обов'язки начальника відділу внутрішньої політики, взаємодії з правоохоронними органами та мобілізаційно-оборонної роботи апарату райдержадміністрації Ірина Замша. Йшлося про забезпечення земельними ділянками учасників АТО в межах населених пунктів. Начальник відділу економічного розвитку, торгівлі та промисловості райдержадміністрації Тетяна Юхименко наголосила, що сільські ради мають скласти проекти стратегії розвитку населених пунктів на 2016-2020 роки. Ряд організаційних питань озвучив керуючий справами апарату районної ради Роман Бандура.